Вітаю вас, друзі! Географія ударів невідомими дронами по території так званої Росії усе розширюється, і ось уже у місті Сизрань доводиться росіянам звикати до вибухів та повітряної тривоги. Сизрань, звуки сирени. В 6 утра був зрив на СНПЗ, зараз там пожар. Усе тому, що сьогодні під ранок, і це вже стало доброю традицією, прилетіло по Сизранському нафтопереробному заводу. Хана авто 6. К2 горить. Та ударів по російських НПЗ забагато не буває, тому сьогодні ж під ранок одночасно було атаковано іще Старокуйбишевський НПЗ. Обидва заводи знаходяться у Самарській області, один безпосередньо біля Самари, а другий у Сизрані. До Самарської області, здається, іще раніше нічого не прилітало, а відстань до кордону із Україною сягає понад 800 кілометрів. Зростання відстані ударів – це дуже хороша і правильна тенденція, а ще це наша улюблена ескалація. Безпілотні літальні апарати, якими вони били по нефтібазам, вони старались як можна більше створити вот эта эскалация. Можливо, це навіть іще і перетин червоних ліній, і Путін отот нападе. Ну нічого, головне, що ніякої ескалації і червоних ліній немає для Белгорода. Так, у нас почалась, у нас об'явлена, уважаємо, Алло, Сергій Петрович. Белгород має припинити своє існування або хоча б кожен день отримувати нові і нові порції обстрілів. Кожен день по кілька разів. І якщо ви погоджуєтеся, то обов'язково візьміть і підпишіться просто зараз на мій канал. Це справді важливо. І ще, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Вам, напевно, цікаво, а хто ж б'є по російських НПЗ? Безусловно. Сатаністи западних стран. Нам із вами за великим рахунком байдуже, тому що ми прості люди, які ні на що не впливають і політикою не цікавляться. Але однозначно ясно одне – дронів ставатиме більше. Кабінет міністрів повинен зробити все для створення ще більш технологічних та далекобійних масових дронів. Це повинен бути конвеєр російської відповідальності за терор. І це принциповий момент, багато в чому історичний. І найголовніше, що ми із вами до цього ніяк не причетні і не маємо абсолютно жодного відношення, особливо до оцих от прекрасних і таємничих дронів, які теж літають на так звану Росію. Якщо удари по російських НПЗ триватимуть і далі із подібною інтенсивністю, то на так звану Росію однозначно чекає паливна криза. Якщо подивитися на мапу російських нафтопереробних заводів, то можна сказати, що щонайменше половину із тих, які перебувають у західній частині так званої Росії, вже раніше було уражено, і ще є куди бити. Російські посадовці чомусь не хочуть коментувати постійні удари по російських НПЗ, і тільки Владимир Путін заявив, що так звана Росія усе збиває, але це не стосується НПЗ, це про БНР. Около 95% ракет і снарядів противника уничтожаються нашими средствами ПВО. У БНР росіяни дійсно натягли багато засобів протиповітряної оборони. Багато засобів ППО у них стоїть і у окупованому Криму, і у Москві, і, звісно, біля лінії фронту. А от на НПЗ не вистачає. На пітаки? Вот и до Рязанского завода добрались. Только что, прям сейчас. Вот мы все стоим, все, и Рязанский завод. І ми знайшли їхнє слабке місце, а це означає, що у це саме місце треба буде бити іще багато разів. І росіяни, звісно, можуть іще врятувати якийсь свій НПЗ, притягнувши засоби ППО, але це означатиме, що десь їхня оборона послабиться, і вдарити можна буде вже туди. Як самі росіяни казали, у них забагато територій, а це означає, що завжди буде якесь слабке місце у їхній протиповітряній обороні. Та іще за Кримський міст їм чомусь особливо тривожно. Іменно на Кримський мост. Тобто буде відправлятися туди велике кількість безпілотних катерів,
будет отправляться большое количество ракет. Із Кримським мостом усе зрозуміло. Його рано чи пізно не буде. І питання його знищення – це тільки питання часу. Але от бити по території так званої Росії обов'язково потрібно, тому що це має багато позитивних бонусів. Перенос війни на територію противника – це створення так називаємої зони війни. Це, собственно, вот, підриває, це уничтожає вообще всю гражданскую інфраструктуру. Це убиває промисловість. Это убивает экономику, это вымывает население. І мінусів практично не виявлено. Ну і росіяни усе ніяк не можуть зрозуміти, що ж у них там відбувається у БНР. Не тільки українці, но й русські з русскими тут, освобождає русских от кого-то там непонятно, да? А у БНР усе прекрасно. За обстрілами міста Бєлгород можна вже звіряти годинники. Бєлгород суттєво покращується. Ой-ой-ой. Кошмар. Довкола Бєлгорода російська пропаганда зараз розбудовує справжню міфологію. У них з'явився герой – мальчик Женя. І настоящий героїзм проявив 9-літній мальчик Женя з села Бєльовської Білгородської області. Це ж було вже. Методи російської пропаганди практично не змінюються, але їх і не потрібно змінювати, тому що росіяни схавають усе. Я нагадаю, рік тому у росіян вже був такий супергерой у Брянській області – це був мальчик Федя. Один 11-літній мальчик Федя, который побеждает своим подвигом всю эту свору осатаневших нацистских псов. Про інших російських мальчиків російська пропаганда не любить розповідати. Про тих, які, наприклад, у БНР потрапили у полон. Те, хто були вместе со мною, не всі погибли. Я единственный остался живым. І мене взяли плен. Маю сказати, що по БНР зараз дуже активно працюють також і ті дрони камікадзе, на які видавали свої кошти. До прикладу, ось довгий дрон займається демілітаризацією російського Урала. Пізніше ми покажемо набагато більше. Я особисто не володію інформацією щодо того, який же основний задум по БНР. Але я знаю точно, що незалежно від того, як події розвиватимуться далі, бомбити Бєлгород треба щоденно. Бєлгород і Курск обстрілювати ежедневно і в великому кількості, зробити її непригодною для населення, я підтримую 100%. На постійні удари по молодих республіках поскаржився також і Владимир Путін, розшукуваний воєнний злочинець, який себе називає президентом так званої Росії. Каже, що усе це, аби зірвати псевдовибори. З цілею зірвати процес голосування, запугати людей, хоча б в приграничних з Україною областях, київський неонацистський режим задумав і намагається осуществити ряд преступних демонстративних вооружених акцій. Зараз у них там на болотах триває другий із трьох днів так званого голосування за Владимира Путіна і не обходиться без пригод. Молодий чоловік ко мені домагався, приставав ко мені, трогав мені за інтимні місця. Під камерою. Можемо камери посмотрети. Росіяни навіть не намагаються імітувати якийсь там виборчий процес. До прикладу, ось один сліпий російський депутат особисто перевіряє прозорість виборчого процесу. Протестувати проти так званих виборів Владимира Путіна вирішила і так звана російська опозиція. Вони дуже мужньо, дуже героїчно у Відні прийшли постояти біля посольства. Набагато цікавіше на самій так званій Росії. Там росіяни раптово почали приходити на дільниці і, наприклад, заливати бюлетені зеленкою. Запишеш, так? Угу. Ми ще там надали, що... Не обійшлося і без загадкових підпалів. Шкода тільки, що ніхто не подох. От, бачиш? І знімає. Ти зараз телефон достає і знімає. Задержи їх! Водою тушить. Ті, хто це роблять, не можуть пояснити, навіщо. Вони кажуть, що їм телефонують таємничі голоси і наказують підпалювати виборчі дільниці, а вони не можуть ніяк чинити супротив. Поступає дзвонок. Идите на избирательный участок ближайший, и все, и положила телефон в карман. Зашла, облила, и все. Распорядитель. А для чего он здесь нужен? Чтобы поджечь. А кого поджечь?
урну і кабінку. Я зичу їм успіхів, я зичу їм підпалювати не тільки урни, а й самих себе і інших росіян, але усе ж таки ще досі багато росіян є на нашій землі, і їх усіх треба винищувати. Це розуміють навіть і дуже молоді українці. Я усі оці гроші віддам тобі, щоб ти купив дроні, і вони не вбили цих клятів, цих ворогів, а щоб душа була мертва. Ого, серйозно. Де взяв гроші? Це за школярик, мені вже 5 років. Молодець. Беріть із 5-річного Макса приклад. Завдяки йому і завдяки усім іншим, хто допомагає українському війську, ми з вами щоденно передаємо нові і нові дрони на фронт. І ось іще декілька підрозділів отримали від вас за один день 500 дронів камікадзе. Добрий день. Ми група Промі 23-го окремого стрілецького батальйону. Дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за надані дрони. Будемо нищити російських собак разом. Слава Україні! Героям слава! Окремий загін спеціально призначений «Омега» дякує фонду Сергія Стерненка за допомогу у даних дронах. Завдяки вашій допомозі ми приближаємося до спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава! Допомагайте зменшувати популяцію росіян, допомагайте винищувати російських окупантів, допомагайте і надалі силам оборони України.